Голова Миколаївської міської територіальної виборчої комісії Євген Бабков розповідає, пропозицій від різних типографій було багато. Обрали дві миколаївські – Миколаївська обласна друкарня та фізична особа-підприємець Бердник Андрій. Після обговорення одноголосно підтримали ФОП. Ми на першому турі комісія. Під час першого туру заступниця голови укладала із ними угоду, і все було швидко, оперативно. Тому комісія вирішила, що так, не ризикуючи не міняти виробника. Головним критерієм були терміни, говорить Євген Бабков. Розмовляли із директором обласної друкарні. Вона сказала, що десь 2 дні їм треба. Директорка обласної друкарні Христина Синичків говорить, якби строки поставили точно, фахівці підприємства встигли б надрукувати бюлетені вчасно. Що стосується термінів, дізналася з новин про те, що нібито ми сказали, що тільки до четверга там буде у нас можливість виготовити бюлетені, але заявляю про те, що ні до мене, ні до моїх співробітників, члени комісії жоден не зверталися щодо термінів з моменту подачі, коли буде виготовлено, або рекомендації щодо термінів виготовлення. Андрій Бердник, чий ФОП займається друком бюлетенів, говорить, його попросили надіслати свою пропозицію до територіальної виборчої комісії. Мене попросили надіслати свою пропозицію на друк бюлетенів. Я надіслав. У п'ятницю я його надіслав. У вівторок зателефонували і сказали, що я виграв, і в мене робитимуть замовлення. Договір був, що надрукувати треба протягом доби. У них там якісь свої терміни. 356 тисяч 786 бюлетенів замовлення міської ТВК. Вартість, яку запропонував ФОП «Бердник Андрій» – 1 гривня 50 копійок за один бюлетень. В сумі – 535 тисяч 179 гривень. За аналогічну роботу обласна друкарня назвала ціну – 1 гривня 15 копійок. В сумі – 410 тисяч 303 гривні. Як здавалося нам, що при виборі компанії, яка буде відповідати за виготовлення того чи іншого продукту, повинні бути і кваліфікація, і якість, терміни, звичайно, і в тому числі вартість. Враховуючи, що в цьому році наша запропонована цінова політика є нижчою, ніж у компанії, яку було обрано друку бюлетені, як мені здається, це дуже нераціонально витрачати бюджетні кошти, в тому числі це гроші платників податків. Відповідно до виборчого законодавства, міська територіальна виборча комісія повинна була забезпечити виготовлення виборчих бюлетенів до 12 листопада включно, говорить координатор спостереження громадянської мережі «Опора за виборами» в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Роздати в районі місця територіальної виборчої комісії виборчі бюлетені, коли повинні були забезпечити до 17 числа включно роздати. Тому, власне, це процедурне порушення однозначно. Питання в тому, що воно не несе за собою якихось суттєвих наслідків, поки, як ми бачимо, так. Валентина Гурова, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.